Рік героїчної незламності українського народу. І вже 9-й рік відтоді, як мужні українські воїни зі зброєю в руках протистоять російським окупантам. Кожен сантиметр рідної землі, кожну хвилину нашого мирного життя вони виборюють, ризикуючи власним життям, сплачуючи своєю кров'ю. І наш обов'язок – підтримати тих, хто вдень і вночі стоїть на варті нашого спокою. Вірю в те, що ми будемо рухатися далі, і вся наша країна, весь наш народ, всі наші збройні сили, ми віддамо все для того, щоб ми добилися головного в нашому житті на сьогоднішній день. Для всіх мільйонів українців перемоги. Небайдужі українці допомагають воїнам продуктами, теплими речами, захисною амуніцією. Футбольний клуб «Динамо Київ» виконує благодійну місію з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Меценати від спорту регулярно забезпечують військовослужбовців найнеобхіднішим. Цього разу передали захисникам цілу фуру розчинних супів і напоїв. Я маю сьогодні особливе задоволення і довіру від керівників фонду братів Суркіс, від Григорія Михайловича і Ігоря Михайловича, вручити чергову фуру. От, я вже боюсь називати кількість, але ці десятки автомобілів, які везуть із Європи, з цього світу в гуманітарну допомогу. Один з таких автомобілів зараз перед вами. Ви бачили ці вантажі, бачили цей об'єм. І ми сьогодні їх передаємо Збройним силам. Меценати від спорту обіцяють і надалі допомагати нашим захисникам, допоки триває війна. І сподіваються на якнайшвидшу перемогу України.